У Тернополі в Домі печалі попрощались із 33-річним бійцем Василем Конопацьким. Чоловік був сапером. Із Домом печалі поминальна процесія з тілом захисника пішла до Миколинецького цвинтаря. Зараз ми проважаємо останній путь дорогого і милого чоловіка, люблячого сина, нашого племінника, який захищав свою батьківщину, не покладаючи свого здоров'я, він пожертвував собою. На фронт Василь пішов добровольцем у березні 2022 року, каже його побратим Володимир Рябенко. Починаючи від того часу, до мого поранення, ми з ним ходили разом. Насміялися, постійно говорили, що ми з Тамарою ходимо пари. Тільки Тамарою ми мінялися місцями. Постійно були разом з ним в цей період. Коли я отримав поранення, теж мене підтримував, мою сім'ю підтримував. Тобто, по своїй можливості, я був постійно провідував, перебував з мною. Ну, для мене він був не просто побратимом, він для мене був другом, ну і братом. Поранення військовослужбовець отримав на Донецькому напрямку, каже його двоюрідний брат Михайло Ярошевський. Він якби помер в лікарні, але помер від поранень, які несумісні з життям, і від опіків. Опіки були майже 90% тіла, тобто несумісні з життям. Хоча він ще тиждень його лікарі протримали, щоб приїхала дружина, сестра. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.